Доброго дня, мене звати Аліна Долініна. Я засновниця першого українського бренду смарт-валіз та аксесуарів для подорожей. Моє кредо – дій з любов'ю, тому я і моя команда завжди знаходимося в пошуку нових можливостей для розвитку нашого бренду. І робимо це з любов'ю. Мене дуже надихають жінки. І ідея створення власного бренду була саме після моєї подорожі з подругами до Амстердаму, коли я ретельно придивлялася до їх вподобань. І так в нашій валізі з'явилися вбудовані ваги для того, щоб уникнути перевантаження біля стійки реєстрації та USB-порт та повербенк для того, щоб наш телефон завжди був заряджений. Наша валіза – це аксесуар, який доповнює стильний образ нашого мандрівника. І нам з командою дуже важливо дарувати емоцію радості та щастя нашому мандрівнику, коли він перший раз зустрічається з нашим продуктом. Я неймовірно вдячна нашій команді за те, що вона розділяє однакові цінності. Це любов до наших мандрівників та подорожей. Для нас було дуже важливо на старті проєкту, щоб бренд був соціально активним. Тому ми створили валізу у кольорі Ultra Violet, 50% від продажу якої ми направляли у фонд «Твоя опора» на допомогу діткам, які народилися з патологіями. А в лютому цього року ми запровадили соціальну ініціативу «Я свій оберіг», метою якої було нагадати жінкам про те, як важливо проходити раз у рік обстеження у гінеколога для того, щоб зменшити статистику захворюваності на рак шийки матки. Ми дуже вдячні нашим мандрівникам за те, що в період локдауну вони нас підтримували, і коли ніхто нікуди не подорожував, вони продовжували купувати валізи. І саме у цей період ми вирішили рухатися у сторону sustainable. Разом з українським брендом Ксенія Шнайдер ми розробили валізу, яка на 80% створена з пластикових пляшок. І фурнітура використана з наших стоків. Також у нас народилася нова лінійка аксесуарів для подорожей, яка зроблена з тканини і перероблених пляшок. Я хочу подякувати Франко торгово-промисловій палаті за таку можливість, за ініціювання такої премії, адже для нас, жінок у бізнесі, це неймовірна підтримка, це можливість поспілкуватися у колі однодумців. Це натхнення для подальшого розвитку бренду. Мені дуже приємно знаходитись у фіналістках, адже всі дівчата, всі їх проекти, вони надихають. Це проекти, які дуже потрібні і важливі для суспільства та нашої країни. Якщо Хеверест виграє, то ми витратимо кошти на колаборацію з українським брендом і познайомимо Францію з найкращою валізою з України. На технологічність, естетику, можливість масштабування цього чудового продукту в різних країнах світу. Аліна, ви є фам, мер, антрепренер. Bravo, vos valises sont superbes et pratiques. Elles sont une véritable invitation au voyage. Merci. Je suis immédiatement tombé sous le charme de ce projet de Alina Dolinina. Nous avons ici toutes les composantes d'une vraie success story. Chapeau bas, Alina.